Бачите, який наконечник? Супер. От, друзі, збираємося знову на ранковий коп. Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні ми з Артуром їдемо та з вами копати на середньовічне поселення. Там колись був старовинний город. Не переключайтесь, всім гарного перегляду. Хто не підписаний, підписуйтесь. Питання Ружин Продакшн. Ямівно робили, дивіки туман гарний. Так, туман капець. І ми ще стрічку попадемо. Ми зараз заїжджаємо в цей туман і виїжджаємо, а там спереді так. Вже черняхи на конях. Бермудський турман. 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 Дурман. Тому що, але дурман. Гарно. Тут ставочок. Взяли прилади. Зараз містер накопає. Йдемо на середньовіччя. Да, роси щось сьогодні випало. Багато. І опять в своїх виходних кедах. Ти сюди чи ти? Да. Так. Ні, вверх. Ти опять кеди, так? Да? А що ж ти не передівся? Не, тобі понравилось, як жінка їх стирає? А, що воно курва не все зараз? Дивіться, друзі. Як орнуло. Бачите? Ох ти, бля, а він же й не все згорав. Може він сьогодні ще буде грати, йоперисите. Ну, перший сигнал, проволока, вже радує. Заберемо з собою і поїхали далі. Тут бачите, бля, якраз краєчок ще не захватив, де найбільше було монет. Можливо, сьогодні буде грати. Так, що це у нас? А, дивіться, друзі, ось перший признак того, що ми на середньовіччі. Бачите, козацькі кулі. Ось таким цим хвостиком. Видно вам? Ось сигнальчик. Подивимося, що це. Проволока знову. Фух. Ні, щось тут. Може проволока. Дивимось. А ні, дивіться, друзі. Манітосик. Бачите? Такий момент. Хоп. А що це у нас? Навірно, одна копійка СРСР. А я що казав, да? Шкода, а я думав вже щось їхнє. Польське, 1600-х, 1500-х років. Ну нічого, поїхали далі. Ці типічні железяки, які я знаходив на середньовіччі та КР. Проволока. Ні, стоп. Ох ти йо, друзі, дивіться. У мене скіфська голка. 100%. Да, їхня. Тут така просто шляпка була. Вона була відламана, я так думаю, плугами за стільки років. Дивіться. Бронза. Скіфська голка. Клас. Шкода, що не ціла. Йолки-палки, жаль. GoPro, стоп-сьомка. Блін, жарко вже. Сонце піднялося. Труба як шкварить. Ох, ну на кінець-то, друзі, і в мене манітосіна польська, срібна польська манітосіна, бачите, полячок,
І я вже думав, ходив і обзивав Деуса, щоб після перепашки нічого не бачить. Бачить він. Просто треба махнути на цей монетой. А сонце піднімається і потрібно, мабуть, йти вже перевдягатися в шорти, знімати цю куртку, бо реально дуже шкварить. Блін. А сигналів нема і нема. Вони то є, але то все проволока. О, дивіться, друзі. У мене ще один монітос. Бачите? Маністо, мабуть, робили. З отвором. Що? Посилають мене вже в місто професійного проктолога. Вже навіть коли замучився, щось знаходиш, і сили появляються, і азарт якийсь появляється. І то медна або монетка, або пеніцилін. О, монітос. Дивіться, друзі, монітос. І що я казав? Мідь. ВДІ показували, що це мідь. Бачите? А, це цей, баратос. У мене баратінка медна. Та я ж теж так думаю, я тобі віддам. От, бачите? Є силует цього царя. Тільки я такого ще не бачив. Думав, що це Август Толстий. А це не воно. О, дивіться. У мене ще один монітос. Цей вже покрупніший. Да, вже не посилай мене, бо ти бачиш, ти як не болта знаходиш, то ще якусь тему. Акуратні з вираженнями. Друзі, дивіться, які знахідки. Чого ти матюкаєшся? Наперсток. І ось до непоганий, до речі, в тебе полячок вийшов. Я думаю, якщо, то можна мені його продати. І дивіться, подивимося. Дивіться, який шикарний амулет. Це по-любому, мабуть. Да. Скіфське культура. Сонце. Тракторська культура. Тракторська культура, так. Да. Це реально тракторська культура. Іменно трахторська. Трахторська. Диви, пломба КР, бачиш, пожована просто. Так, да. Диви, ось до хрестик даже. Да. То зуб, а не хрестик. Так, ідемо далі копати. Ми передіваємося в шорти просто, бо дуже жарко, дуже жарко. Дивимося. Ух ти що, глянь, який хрестик. Слухай, ще якийсь. Ну, я думаю, може, чи то емалі, чи то що. Прикинь. Оце. Диви, який хрест. О, дивіться, друзі. Пожиттєва гарантія взуття. Юрій МД купив вчора. Да. Для копа, сука. Для копа, іменно. Дуже зручні, дихає стопа, ортопедична стілька. Куди там цим лова, соломоном братися? Оце пожиттєва гарантія. Даже на ногтях є. Даже, да, ногтями можна шукати. Дивись, що це таке? Я ще таких не бачив хрестиків. Свята людина дивиться. Плакований. Плакований? Так, да, це не срібло. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ти думаєш? Так. Да. Руслану віддам, він збирає хрестики. Емаль відновить, буде вже чітко. Так є емаль, так, да, реально, дивись. Це сама бомбічська находка сьогодні. За сьогодні, так? Да? Ні, я думаю, що буде місяць. Якийсь талірок.
Сплюнь, ти що? За прошечки. Я тобі вон який цього підігнав, ботинки, бляха. Видуши його, блядь. Бо я його GoPro стоп сьомка. Щось є. Так, ось щось є в руках. Це у нас шматок свинцю. Да. Це свинець, друзі. Можливо, і козацька куля в щось попала. А, проволока, блядь. А, ні. Слухай, в мене ця скіфська сережка. Грибовідна, як її там називають. Ну, якось так називають, да. Скіфи, бачите, друзі? Казнахідочка. Ага, в мене такі є пару штучок. Дома. Собою нема. Обув не потіє? Ні, чіткося. Ідеально. А яка голка? Покажи голку, ти казав скіфська. Ось довано. Отака тільки зверху відломана шляпка. Поняв? Вона рівненька повинна бути, поняв? Угу. Це заколка була? Да. Чи? Це іголка, типу, десь я кукоси. Я думав, типу, вилка козацька була їсти. Ні. Клас. Ще походимо, я ж говорю, от бачиш, вони от звідси починаються вже, помімо цих поляків, ще й ці скіфи, а туди вище ще РЖВ. Йдемо до обладателя аутлендерів з пожизненою гарантією. О, дивіться, якого перстінька знайшов поламаного, бачите? Клас. Не дороза вітру. Вже дорогу відбив. Ага. Куди? До машини? Вон, дивіться. Лопата мішає. Копарська Моналіза. Покажи. Ага. Маленький, лисий, але срібний. Да, бач, як ти цих лисих ганяєш по полі. Думаєш, панаму вдів, то що? Вон, дивіться, і кераміку знайшли, і сигнал. Да, це 100%, що це скіфи. Скіфи РЖВ. Це заготовка чи що, я так поняв? А це вони навіть отаким стріляли. Вони оці колбаски нарубували і в такі піщалі невеличкі пушки засовували, і теж воно вилітало, як шрапнель, поняв? Ага. Оце ці колбаски, це теж козацькі пулі. Ну, от бачите, яка кераміка. РЖВ скіфи. Судя по супутці, то це тих часів кераміка. Бачите, тільки щось знайде, зразу втрачає свідомість. Поки приходить в себе, я вже підходжу. Я вже всій житті повідав все. Я поняв. Покажи. З отвором яд туди походу. Та який то яд, ти що? Що ні? Смазка. Снотворна. Дітям на ніч жопу. Ні, то ти що, ну який яд? Це ватка з ядом, блядь. Одні кажуть, що він, типу, якби свистів, а другі, можливо, це крепеж такий той, що був. Ти що казав, що він свистів, дивіться, то він пив. Бачите, який класний нак, просто супер. Обалдеть. Вогонь. Він такий гострий, бля. Так, я тільки що взяв в руки такого. То ти не бери нічого в руки. Не чувствуй. Я за точка. GoPro стоп зйомки. Бачите, друзі, ще одна козацька пуля. І в нас ще є ого-го, скільки ходити. Друзі, у нас гарна новина. Приїхав трактор доорювати отой останній шматок, де найбільше попадається монет. Он він їде вдалі. А прикол в тому, що хвилин 10 тому прилетів лелека, сів на поле і, ну, сів на поле і ждав. Чекав. Артур каже, можливо, в курсі, що має приїхати трактор. А він реально був в курсі. Може, десь там гніздо побачив, що йде тракторіст з торбою. Та він раніше вилетів, поки конкурентів немає на його черв'яки. Вон, поки трактор доорює нашу найкласнішу половинку, в мене отакий сигнал. Я думаю, що це щось старовинне, тому що з бронзи.
Ну, розламане. На жаль, ми вже не знаємо, що це. О, друзі, трохи сполоснулися холодною водою. Попили, до речі, дуже вкусна вода. Зараз підемо перекусимо. Чуєте? Трактор доорює ту половину. От ми зараз поїмо якраз. Друзі, зараз перекусимо. Прилади поставили на зарядку. Підзарядити, мало лі зараз, якщо там будуть повно монітосів, то треба буде ходити допізна. А я сьогодні оцим поснідаю. Дякую Олексію за такий подгончик. Це, бачите, який чай прикольний. Трипільське сонце. Чого не черняхівське? Бачите, трактор зробив добру справу і поїхав. А у нас, дивіться, скільки появилося місця для пошуку. От, почали ходити по нових. Що це я включив? Ага. Почали ходити по новому ораному місці. І ось, дивіться, попалася монітосіна. Срібло? Ой, да, клас. Срібло. Срібельце. Артурчик пішов вже. Ось, бачите? С. Сигізмунд, навірно. Ху, де? Показуй. А, да. Патина оце їхня. Чисто частинка від сережки кульчика скіпського. Бачите? Погано, що без цієї штучки. Вони такі прикольні. Угу. Монітоси треба. У мене дірка в усі є, вона на все піде. Ти пробивав? Так, коли бухи маленькі. Блін. Що це таке? Якийсь шматочок. Блін, а я думав, що це вже ця, як це, чешуйка. Схожа така на чешуйку, бачите? От, друзі, дивіться. Оце верхушечка від голки. Тільки це від іншої. Патіна. Да, патіна інша. Але бачите, оце отакі скіфські голочки були. Клас. Шукай цілу. Або твою спаяємо. Або мою спаяємо, так. Да. Патіну нанесемо і впаримо за такі гроші великі. Скажи. Сигнальчик. Опа, бачу. Дивіться, навіть без цього. Без спіна. Ох ти йо. Хто ж це тобі таку дирку зробив, зарази. Дивіться, полторачок. Я думаю, що це фальшак. Да, друзі, це полторак-фальшак. Тому що він мідний. А був 100% пакірований сріблом і видавався як за оригінал. От така монітосина. Це найбільша за сьогодні монетка. Артур каже, що ще одного нака знайшов. Вже зустрінемося, та я вам покажу. 36-40. Каже, що монетка. Ох, друзі, накінець-то і в мене скіфський нак. Сімочка, дивіться. Ох, красавець. Йоси-боси. Подивіться, який супер-красень. Тепер у мене нак теж є. Крутяк. Скіфський накінечник, якому більше 2000 років. Ви уявляєте? Артур там теж щось починає вже нагрібати. Це мені вже не подобається. Треба додому їхати. Зараз його перестрінемо та й подивимося. Трохи переполовинимо його знахідки. Це два сигнали. Подивимося, цей спочатку кращий.
Що те. Фігня. Забираємо мусор і пішли далі. До цього джерела ще треба буде йти пити воду, бо повністю вже в роті аж пересихає. Друзі, дивіться, знайшов рівно половинку полторачка. Ось бачите. Називається 75-ка. Зараз на цього мастера, наконечника. Ось до обламаний нак, бачите, який. Шкода, звісно, шкода. Десь його пожара не пошкодував. Зламав бляха. Це двійки, це іначе. О, в мене такий самий, я теж знайшов знака. Бачите, який наконечник? Супер. А ось, друзі, дивіться. Артур теж знайшов голка скіфська. Бачите, теж без верху. Слухай, а вона в виді качечки, Гондо, бачиш? Ну, носик от іменно зроблений, як качечка. Ага. Можливо, це і така задумка була, нічого тут зламаного немає, просто зігнута, бачите, друзі? Круто. Так, це знайшов ж старі находки. Предидущі. О, дивіться. Що це? Який? 200 років. Мелітополю 200 лет. Жирочок. 1954. О, погоня, дивіться, яка манітосінка. Грік видно. 1620. Я в тебе за 5 гривень куплю. Угу. Крутяк. Подивимося по каталогу. Медальку мені подариш. Щас. Це совєт пізній, бля. Я думав, що це моя монета польська серебряна випала. Да. І вона повинна бути рідка. Рідка. Якщо таку знайдеш, якщо монету, то знаєш, що це моя, я згубив. А який? R2 чи R1? R7. Дивіться, який гудзик. Я вже зрадів, що думав манітосіна. Бачите? Гудзичок. $59. Я, мабуть, не доповзу до тої кринички. Така жарінь, що просто... О! В мене манітос. І знову фальшак, я так думаю. Гніздечко. А можливо, і не фальшак. Зараз подивимося, друзі. Ні, не треба. Да. Ось бачите? Срібло. Да, це срібло, друзі. От така срібна польська монетка. Приход, коли ти різко піднімаєшся, ще на такій жарі. Потім різко опускаєшся. Кусочок плавно. Бачите? Дитячий перстеньок. Або карлика якось. Може якось, да. Карлічка. Тоді вони в моді були, карлики. Чорний юмор. Знає, це місце. Ось посюди виходили ще. Для вас залишили місце, от там ходіть. А ми вже просто поплавилися, йдемо. Ще й воду забули до істочника бігати постійно. Якось важкувато. Не забувайте підписуйтесь. Всім міцного здоров'я, до наступних зустрічей. А ми поїдемо додому, зараз кавуна купимо. Налупашимося. Артурчик бідний вже єлі ноги несе.